Левтина Радченко 10 років поспіль веде запеклу боротьбу за життя з недугом, ім'я якому – гострий лімфобластний лейкоз. За цей час в неї двічі був рецидив та тричі її вводили в ремісію. Перший раз заболіли ми в 2006 році, коли Алі було 3 роки. Спустя 7 років, коли їй сповнилось 11 років, пройшов перший рецидив. Ми пройшли повністю все лечення, високодозні блоки, пройшли лучову терапію. І от в цьому році, в 2017 році, в январі місяці, в кінці января, пройшов знову рецидив. Врятувати Левтину може тільки трансплантація кісткового мозку від неспорідного донора. Клініка в Білорусі готова її взяти на лікування. Зараз ситуація дуже критична. Ребенку нужна срочно пересадка костного мозга. Сейчас мы прошли второй блок высокодозной химиотерапии и вошли мы в ремиссию, и нам необходимо ехать в Белоруссию. Мы дали запрос в Белоруссию, заплатили деньги, нам нашли там донора, и вот сейчас мы ждем остальную сумму. Нам нужно дособирать 128 тысяч долларов, чтобы уехать и сделать пересадку костного мозга ребенку. Лікування Левтині дається дуже складно. Переносим лечение очень тяжело. То есть у нас и грибковая инфекция, и падают анализы. Сейчас на данный момент упали у нас и гемоглобин, и тромбоциты. Тромбоциты были 14 вчера, слава богу. Откапали тромбоконцентрат, анализы на немножко поднялись. Тяжело ходить, ноги болят, спина болит. В общем, с животом проблемы очень сильные бывают, парез кишечника. На фінансову допомогу від МОЗ майже не сподіваються, бо в черзі вони 92-й. Ми стали в очередь. В очереди в МОЗі ми 92-й. І на нас, в общем, не хватило денег. Надія лише на допомогу небайдужих людей. І ми просимо, просто умоляємо людей, щоб нам допомогли спасти нашого дитину, який бореться за свої 14 років, 10 років ми боремося за життя і здоров'я свого дитина. Просимо і обращаємося ко всім неравнодушним людям допомогти нам спасти нашу дівчинку. Допоможіть врятувати 14-річну Левтину Радченко. Реквізити: ДБ «Приватбанк», картка номер 47-31-21-91-05-95-65-22. Отримувач: Радченко Анна Віталіївна.